ж нашому концерту в Черчиллі. Хочемо... Спасибі. На жаль, видимість низька, але я хочу подякувати всім тим, хто прийшов, всім тим, хто організував цей концерт. Ми сьогодні зіграємо кілька нових пісень. Да, ми теж чекали цього моменту достатньо довго. От, і, в принципі, зіграємо кілька пісень, які ми ще не грали в Києві. Ексклюзивно для вас. Хочеться вас попросити про одну річ. Сідаючи в автомобіль, ви маєте пам'ятати, що краще пристібатися. Правильно це зробити так. Ремінь має посувати від шиї сюди, інакше ви зламаєте круту клітину. Ми просимо це робити всіх наших слухачів. На всіх наших концертах відтоді. Там, де ближче серце,
Ми заводимося, ви заводитесь від нас. Нарешті вас всіх бачу.
Присвячується всім тим, хто вже раз був групою. Можна було записати нові історії. Ладно, пописав. Я впіймаю руки об'їхні.
так? Я сподіваюся, вам все добре вийшло. Пам'ять, це трапляється раз і останнє. Матичі
Чудово, що ви цього місця. Спасибі, Харків.